В який би дім я не ввійшов, я війду туди для користі хворого, далекий від усього навмисного, несправедливого і згубного. Можливо, цей уривок із клятви Гіппократа якнайкраще охарактеризує вчинок угорських студентів медичного Семелвейського університету, які приїхали до Закарпаття допомогти угорськомовному населенню краю. І це нормальна практика. Я, в принципі, дуже рада, що така є ініціатива. Це дуже важливе питання. Студенти самі, вони хочуть працювати на благо людей. Напевно, на це треба вчити їх. І в багатьох країнах Європи студенти не отримують в кінці року доти атестат, доти підсумок їхніх оцінок нема, поки вони певну кількість годин благодійно не відпрацювали. Варто відзначити, що це не перший візит закордонних медиків-волонтерів. Студенти із подібними планами вже відвідували наш край раніше. А саме у листопаді минулого року вони приїжджали на 4 дні. Тоді їм вдалося обстежити 600 українців. В охороні здоров'я з 1 червня має бути реформа. Кожен пацієнт має на договорній основі вибрати собі сімейного лікаря. Кожен пацієнт сімейному лікарю буде фінансуватися Міністерством охорони здоров'я. І коли ці лікарі, які працюють, наприклад, в цих селах, де пройшов цей скринінг, вони будуть мати готову інформацію про контингент пацієнтів, які в них є. Варто відзначити, що вперше студенти приїжджали виключно за власний рахунок. На цей раз їхніми починаннями зацікавилися посадовці. Це чудове започаткування, тому що минулого року акція стартувала із одного з університетів Будапешту. І ми, представники уряду, із преси дізнались про цю акцію. Ми вирішили запропонувати їм співпрацю, і це дуже важлива і гуманна справа, особливо для тутешнього населення, яке опинилося в скрутних економічних умовах. Це перевірка допоможе місцевим мешканцям слідкувати за своїм здоров'ям. Важливо, щоб тут, на Закарпатті, люди були здоровими. Тому і ми започаткували цю добру справу. Працюють так. І з самого ранку всім, хто прийшов, роздають номерки, формують чергу. Далі запрошують на обстеження. Тут роблять все. Беруть аналізи крові, перевіряють на цукор, аналізують кардіопоказники. Надіюся, що ця ініціатива буде підхоплена нашими лікарями-інтернами. І після того, як ця програма закінчиться з угорської сторони, вона буде продовжуватися нашими. Єлизавета Біров каже, приємно, що до цьогорічної акції долучилися і наші інтерни. Наші доктори, вони так само раді, бо не всі ж пацієнти до них звертаються, бо не всі можуть наважитися, не всі можуть поїхати, а тут людина може обстежитися. Якщо щось конкретне замітять, якусь патологію, тоді вже людина більше наважиться піти до конкретного спеціаліста, чим самі собі піти, провести весь огляд, обходити, а тут так оперативно все проходить. Варто відзначити, що цього разу до нашого краю приїхало 70 волонтерів. Працюватимуть вони 4 дні і планують обстежити 1000 пацієнтів.